Кропивницькому обласна лікарня стане регіональною базою для майбутніх пересадок органів від посмертних донорів. Першу трансплантацію в історії було проведено на початку цього місяця. Від посмертного донора пересадили серце, а печінку взяли для подальшої трансплантації. Що означає ця пересадка для майбутнього медицини Кіровоградщини? Чи готова обласна лікарня до трансплантології? Про це в нашому сюжеті далі. Три рази на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця. 4 години процедура. Працював далекобійником по Україні, зараз не можу. 44-річний Павло у коридорі лікарні чекає на процедуру діалізу. У так званій черзі на життя він вже 2 роки, і урятувати його може лише пересадка нирок. Це пацієнти з першої групи інвалідності. Тому трансплантація – це довго очікувана подія для нашого міста. І на сьогоднішній день це операція вибору для наших пацієнтів, яка дасть змогу їм і продуктивно відпочивати, продуктивно працювати. Нині на діалізі у цьому відділенні 60 пацієнтів. Пересаджувати органи від посмертних донорів обласна лікарня зможе у недалекому майбутньому. Старт цьому дала перша трансплантація в історії закладу. На початку грудня під орудою столичного кардіохірурга Бориса Тодурова в лікарні пересадили серце. Будемо сподіватися, що врятуємо сьогодні і нашого реципієнта, і наші колеги врятують реципієнта, який дістане сьогодні печінку. Медики обласної лікарні переконують, мають для трансплантації необхідне обладнання. Це кардіомонітор, який фіксує всі необхідні життєві показники під час проведення операції. Це наркозна станція, вона забезпечує життєдіяльність донора на етапі забору органів. Ми оснащені для забору органів, а для пересадки органів, то приїжджала команда з інституту серця, з апаратом іскусного кровообігу, з іншим інструментарієм для пересадки, додаткове обладнання. Посмертним донором стала 58-річна жінка, якій констатували смерть головного мозку. Коли консиліум лікарів збирається, констатують смерть головного мозку, кличуть мене. Я документально все перевіряю, якщо це все правильно. Потім розмова з родичами, погоджується, не погоджується. Трансплантація – це не про смерть, це про життя. Тобто їхнього родича можуть остатися органи в чужих людях і продовжувати жити. А так вони просто загинуть. В операції з пересадки органів від посмертного донора брала участь команда медиків обласної лікарні. До цього вони готувались кілька років. Проходили навчання в клініках Києва по кондиціонуванню пацієнта, по документації, поведенню цих пацієнтів. Також я проходив навчання в Сполучених Штатах Америки по підготовці донорів до забору. Ми вже декілька разів констатували смерть мозку, але, на жаль, не отримували згоду рідних, тому що це такий дуже важкий крок, і ми все це розуміємо. Хочемо розвиватися далі в подальшому в цьому напрямку і досягти певних висот в цьому. У найближчому майбутньому тут планують пересаджувати нирки та печінку. Це прорив великий для нас, тому що ми занесені також в базу в Міністерстві охорони здоров'я. Ми маємо право доступу до цієї бази і маємо право наших пацієнтів також реєструвати в ці бази для того, аби вони могли проводити їм таку трансплантологію. Ми готові до цього, ми хочемо цього, ми будемо це робити, але всьому свій час. Пацієнти, яким пересадили серце та печінку, запевняють медики, мають гарні шанси на подальше повноцінне життя. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.